Ви дивитесь «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТІВІ». На війні з окупантами загинув герой з Волині. У Ковалі на вокзалі обікрали чоловіка. На кордоні з Україною втопилися білоруські прикордонники. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 16 лютого. У студії працює Юлія Шушкіна. Далі розповім детальніше. На Волинь знову прийшла сумна звістка з фронту. На війні з російськими окупантами загинув 29-річний герой Андрій Бойчук. Воїн загинув під час виконання бойового завдання 13 лютого 2023 року в районі населеного пункту Креміна Сєвєродонецького району Луганської області. Про це повідомили у Рожищенській громаді. Траур за загиблим героєм триватиме з 16 по 18 лютого включно. Про час і місце поховання героя повідомлять згодом. У Ковалі на залізничному вокзалі обікрали чоловіка. Як повідомили у поліції, 16 лютого до них звернувся 50-річний житель Донецької області. Чоловік повідомив, що на залізничному вокзалі у Ковалі у нього викрали сумку з речима. Сума завданих матеріальних збитків становить понад 16 тисяч гривень. Поліцейські встановили, що крадіжку скоїв раніше судимий 36-річний ковальчанин. Зловмисника затримали. Нині триває слідство. У Липинах місцеві жителі згуртувались і власноруч взялись виготовляти компактні буржуйки воїнам на передову. Розпочали виготовлення зовсім нещодавно і за короткий час виготовили понад 1000 буржуйок. Детальніше про виробництво буржуйок дивіться у сюжеті. У селі Липини, що неподалік Луцька, місцеві жителі налагодили виробництво компактних буржуйок, які зігрівають військових на передовій. Як розповідає староста Липинського старостинського округу Олександр Куць, ідея самостійно виготовляти буржуйки виникла менше місяця тому. У нас є такий чудовий товариш, людина з великої букви Горенюк Дмитро, він у нас як генератор ідей, знайшов десь в інтернеті, подивився, пошукав. Завдання було виготовити буржуйку невелику, щоб вона не гріла велике приміщення, а саме в окопах, в бліндажах допомагала нашим хлопцям зігрітися. Вирішили робити їх з балонів з-під фреону. Знайти, з чого робити буржуйки, задача була не з легких, зізнається Олександр Куць. За потрібним матеріалом довелось їхати в Голуби, адже саме там вдалося відшукати першу 1000 балонів з-під фреону. Наступний крок – знайти людей, які допоможуть виготовляти самі буржуйки. Написали повідомлення в групу, де є самі активні мешканці нашого села Липини. Відгукнулося дуже багато людей. Працювали ми лише в вихідні, тому що в кожного своя робота, в кожного свої справи. Але люди не ходили час, приходили в суботу і в неділю. І загалом за троє вихідних ми виготовили майже 1200 штук. Приєднався до виготовлення буржуйок і жителі села Липини Денис. Хтось приїжджав до обіду, хтось приїжджав після обіду. Кому як получалося, так хлопці мали 2-3 години вільного часу, приїжджали на 2-3 години, допомагали, їхали далі по справам. Хлопців багато було, вони постійно мінялися, їм теж дуже велике дякую, що вони приїхали, помогли, вони відгукнулися. Якби не ті самі хлопці, то ми тут теж стільки не зробили би тієї роботи, тому що роботи було дійсно багато. Олександр теж одразу приєднався до виготовлення буржуйок. Чоловік працює зварювальником. У робочий час працює над однією продукцією, а після роботи і у вихідні трудиться над буржуйками. Ми можемо зігрітися вдома. Там хлопці стоять на морозі, на холоді, в тих самих копах, так само мокрі стоять. І ми відчуваємо, що ми хоча б тут чимось можемо їм допомогти. По вихідних і після роботи займаємось, зварюємо хлопцям буржуйки такі, щоб хлопці могли погрітися. Так як в них там ситуація така, що вони не можуть великими зігрітися. Буржуйки, які роблять у Липинах, дуже компактні та зручні. Вага кожної трошки більше 3 кілограмів. Тож військовим, які нині мужньо боронять нашу державу на передовій, цей виріб став дуже в нагоді. Це не повністю готова. Тут ще немає самого язичка, який закриває дверку, щоб вона не відкрилася, щоб там не вилетів жар. Така тут петелючка, ми її приварюємо, щоб надійно було, щоб вона не відламалася.
дверка відкривається, все, тут знизу ми прорізаємо отвір, щоб можна було, ну, щоб повітря заходило, щоб вона ну, не тухла сама по собі, бо коли не вистачає кисню, то вона може потухнути. Робимо невеличкий димохід. Ну, там хлопці вже собі, як там в них виходить, вони собі щось наверх надягають і там вже виводять, куди треба дим. Робимо ніжки отакі. Це, виходить, якраз ручки з самого балона. Ми їх зрізаємо, і щоб використовувати, не придумувати якісь інші ніжки, ми просто цю ручку використовуємо замість ніжок, і вона стоїть устойчиво. Відтак буржуйки на виробництві довго і не залежується. Все одразу їде на фронт. Якщо кілька днів тому тут була понад 1000 буржуйок, то нині їх лишилось вдвічі менше. У нас є волонтери, яким ми довіряємо. Дуже великий попит. Ми за 3 дні ми роздали вже половину буржуйок. Кожен, коли їде, звертається до нас за телефоном, приїжджають, відвантажуємо скільки потрібно, з фотозвітами вони віддають їх далі на передову хлопцям. Так, і під час візиту знімальної групи телеканалу КТВ за черговою партією буржуйок приїхали волонтери. З Липин ці буржуйки поїдуть на найгарячіший напрямок передової. Хочу подякувати мешканцям Липин і Олександру Куцю за те, що вони налагодили виробництво буржуйок, виготовили вже більше 1200 буржуйок і безкоштовно передають нашим захисникам, щоб вони могли грітися і виконувати свої завдання в теплі. Будемо їх завозити на гарячі позиції Донбасу, там, де хлопці захищають нашу батьківщину, там, де кожного дня віддають своє життя заради того, щоб ми могли бути тут в мирі і насолоджуватися мирним небом над головою. Тож, поки наші мужні воїни винищують рашистів, жителі Липин працюють над створенням компактних буржуйок і далі, аби підтримати Збройні Сили України і зробити все для найшвидшої перемоги. У Луцьку 15 лютого відбувся концерт молодого українського співака Шумеї. Багато хто чув його пісні та кавери, а тому чимало лучан зібрались у стінах Волинського драмтеатру. Як відбувався концерт та чому лучанам так полюбився цей співак – дивіться у сюжеті. У Луцьку концерт Шумея, який став справжнім музичним відкриттям війни. У залі обласного Волинського драмтеатру зібралося дуже багато шанувальників творчості артиста. Які його пісні подобаються людям найбільше і чим особливий цей концерт у Луцьку – дивіться далі. Лучанка Норетта прийшла на концерт Шумея, аби почути улюблені композиції артиста. Її син Артемко одразу ж загорнувся у великий український прапор. Каже, то для підтримки воїнів, які зараз на передовій. З ким ви сьогодні прийшли? Я сьогодні прийшла з моїм учнем Максимом, з сином і з колегою. Так, а давно ви вже знаєте цього виконавця? Якщо чесно, після війни ми про нього дізналися. А які пісні знаєте його? Особисто я прийшла послухати його 2 пісні – «Мальви» і «Біля тополі калина росте». Це мої улюблені пісні. Розкажи, будь ласка, давно вже знаєш цього виконавця, які пісні його любиш? Ну, коли почалася війна, тоді вже його знав би. А пісні, то його «Там біля тополі калина росте». Ну, і ще одна, забув, як називається. Ну, і «Мальви», і все. Подобається тобі цей хлопець? Звісно. А чому сьогодні прапором обгорнувся? Бо такий день, концерт український, а прапор на підтримку. А що у тебе тут на прапорі написано? Можеш піднятися, показати? То мені військові писали. Розписали. У День Незалежності військові, які лікувалися в одній з лікарень нашого міста, розписали весь прапор. Засунули мальви біля хати, їх місяць вийшов
колихати. Лучанину Тарасу дуже подобається вокал артиста, а також його патріотичні пісні. Каже, вони надихають і мотивують допомагати ЗСУ. Ну, перш за все, тим, що в нього дуже приємний тембр. Він співає в певній мірі патріотичні українські пісні, і однією з них, яка мені дуже подобається, піднімає бойовий дух для того, щоб допомагати нашим ЗСУ і взагалі піднімати нашу країну. Хороший хлопець, в нього все виходить, хай і цей. Бажаємо йому щастя, процвітання і всього найкращого. А от лучанка Олена зізнається, що не була на виступах молодого виконавця і не надто знайома з його творчістю, а на концерт прийшла, щоб це виправити. Чесно, перший раз чула тільки слова, можу там заспівати. Не була і не знаю. Ще не знаю репертуар. А з ким прийшли? З подругами своїми. Телевізор не дивлюся, радіо не слухаю. Тому прийшла познайомитися з українським співаком, про якого дуже багато кажуть гарних слів. Юля та Ірина прийшли на концерт разом з дітьми. Малеча теж взяла прапори, щоб підтримати Україну. З дітьми прийшли. А чому? Чому не подобається цей виконавець? Дітям дуже подобається. Які пісні? Нова зірка. Затусь, які ти пісні знаєш? Тривога. Біля тополі. Біля тополі. І ще... Ой, на горі, ой, на кручі. І ще, ой, на горі. Давно вже слухаєте цього виконавця? Так. Ну, спочатку війни, скажімо так. Спочатку війни. Чого очікуєте від цього концерту? Ну, гарного настрою, позитивного. Ви сьогодні прийшли з прапорцями, правильно? А для чого ви їх принесли? Щоб підтримати Україну, так? Під час концерту команда співака влаштувала благодійний аукціон на користь нашої армії. За прапор України з автографом Шумея була запекла боротьба, але все ж цей лот викупили за 22 тисячі гривень. Отримала прапор юна лучанка Поліна. Зізнається, попросила про це в тата. Дуже хотіла цей прапор? Так. А що там тобі Шумей написав? Слава Україні, слава ЗСУ і Поліна, по-моєму. Дуже рада такому подарунку? Так. Лучани наголошують, що за такими патріотичними та молодими українськими співаками, як Шумей, майбутнє української музики. Тож сподіваємося, що з плейлистів українців нас завжди зникнуть інстасамки, шамани, джигани, еджпілі та інший непотріб, а буде тільки якісна українська музика. Тимчасовий виконувач обов'язків начальника Луцького об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки став Олександр Фурман. Про це стало відомо з повідомлення у Луцькій міській раді. Нагадаємо, раніше зняли з посади військового комісара Луцька полковника Василя Худика. У Польщі на під'їзних шляхах до пункту пропуску Дорогуський Ягодин протестують аграрії. Виїзд вантажівок за кордон ускладнений. Про це повідомляє Держприкордонслужба. Акції протесту розпочалися 16 лютого об 11 ранку на під'їзних шляхах до пункту пропуску Дорогуський Ягодин з боку Польщі. У зв'язку з цим польська сторона призупинила оформлення вантажних автомобілів на в'їзд до Польщі. Пропуск автобусів здійснюватиметься в обох напрямках у звичному порядку. Раніше повідомлялося, що акції триватимуть до 24 години 17 лютого 2023 року. Вперше з початку повномасштабного вторгнення до України прибув глава МЗС Ізраїлю. Глава ізраїльської дипломатії Елі Коен прибув до Києва, щоб зустрітися з президентом України та міністром закордонних справ Кулебою. Як зазначило МЗС, під час переговорів чиновники зосередились на шляхах зміцнення двосторонніх відносин, збільшенні допомоги та вирішенні спільних викликів безпеці. До того ж, Елі Коен зазначив, що також візьме участь у відкритті посольства Ізраїлю в Києві, яке повертається до повноцінної діяльності. Окрім того, стало відомо, що Ізраїль планує надати Україні кредитні гарантії на 200 мільйонів доларів для проєктів у галузі охорони здоров'я та цивільної інфраструктури.
На кордоні з Україною потопилися білоруські прикордонники. Як повідомляє Гомельська прикордонна група, у Брагінському районі Республіки Білорусь неподалік українського кордону провалилися під кригу та загинули двоє військовослужбовців прикордонної служби. Як повідомляють у повідомленні, прикордонний патруль у складі лейтенанта, сержанта-контрактника та військового строкової служби виконував завдання з перевірки режиму державного кордону. Коли сержант-контрактник провалився під кригу, офіцер спробував його врятувати, а іншого військовослужбовця відправив на сушу. Проте крига не витримала ваги двох озброєних чоловіків та обидва потонули. Вік та імена загиблих прикордонників не повідомляють. Росію можуть виключити з Ради безпеки ООН. Європейський парламент 16 лютого під час пленарного засідання підтримав таку пропозицію. Як повідомляє Укрінформ, відповідну поправку до резолюції під час процедури голосування з голосу запропонував євродепутат від Литви П'ятрас Ауштрявічус. Він запропонував доповнити резолюцію і внести в неї такий текст. Цитуємо. Європейський парламент закликає ЄС та його країни-члени здійснити подальші дії з продовження міжнародної ізоляції Російської Федерації, включаючи російське членство у міжнародних організаціях, таких як Рада безпеки Об'єднаних Націй. Цю пропозицію ухвалили більшість присутніх на засіданні європейських політиків, а отже, вона буде включена в резолюцію Європарламенту. У Молдові поблизу українського кордону знову знайшли уламки ракет. Про це 16 лютого повідомило Міністерство внутрішніх справ Молдови. Зазначається, що зону оточили, а на місце виїхали сапери та співробітники прокуратури Бричан. ОМВС Молдови повідомили, що це вже четвертий випадок, коли уламки ракет після бомбардувань України падають на території Молдови. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Група українських прикордонників здійснила наліт на позиції російсько-окупаційних військ під Бахмутом. Для уточнення тактичного контакту з противником наші захисники боєм захопили один з ворожих опорних пунктів. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Вийшовши в тил окупантів, прикордонники атакували загарбників. У ближньому бою бійці Держприкордонслужби України зламали спротив ворожих сил. Зі стрілецької зброї українські захисники знищили до 5 загарбників, одного захопили в полон. 16 лютого відбувся ще один обмін військовополонених. Додому їдуть 100 наших воїнів та один цивільний. За інформацією керівника Офісу президента Андрія Єрмака, серед звільнених бійців – нацгвардійці, прикордонники та військові ЗСУ. 94 з них – оборонці Маріуполя, 63 – це воїни з Азовсталі. Багато з героїв отримали поранення різної тяжкості. Надалі вони проходитимуть медичну реабілітацію та нарешті повернуться до своїх сімей. Самопроголошений лідер Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що білоруська армія долучиться до російської у війні тільки у разі прямого нападу на Білорусь. Про це повідомляє низка білоруських ЗМІ. Готов вместе з росіянами воювати з території Білорусі лише тільки в одному поки випадку. Якщо оттуда хоч один солдат з ружьем прийдуть на нашу територію убивати моїх людей. Цивілізованим язиком, говорю, не народним. Якщо з території України, це касається не тільки України, це касається і інших наших сусідів, які ведуть себе ще більш неадекватно. Якщо вони совершать агресію проти Білорусі, ответ буде жесточайшим. Окрім того, бульбофюрер не забув вже традиційно звинуватити у початку війни Україну, бо на думку білоруського диктатора, саме українці спровокували Велику Росію прийти їх вбивати. Ви говорите вторження. А я вважаю, що не вторження. Українські власті самі спровоцировали цю операцію. Надо було тоді договориться з Росією о том, щоб не було цієї війни. Україна була лише поводом для початку вот цієї війни. Тож, які б моторошні речі не робила Росія на нашій території, адекватного сприйняття реальності від Лукашенка годі й чекати, як і вірити його заявам. Тож, зберігаємо спокій і готуємось до усіх можливих сценаріїв розвитку подій на північному кордоні нашої держави.
Луцький міськрайонний суд Волинської області визнав колишнього військовослужбовця, який був завербований представником спецслужби РФ для збору розвідувальної інформації на шкоду державній безпеці нашої країни, винним у вчиненні державної зради та призначив йому покарання у вигляді 14 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Як повідомили у СБУ, фігурант за завданням іноземних кураторів мав збирати відомості про військові об'єкти, які дислокуються на території Волинської області. Також представників спецслужб РФ цікавила інформація про учасників антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Для збору розвідувальних даних зловмисник намагався залучити інших мешканців регіону. Фігуранта затримали 4 березня 2020 року під час спроби перетину державного кордону. Волинь втратила на війні ще одного воїна – Берестюка Віталія Васильовича, який загинув 7 лютого 2023 року на Донеччині під час виконання бойового завдання. Про це повідомили у Цуманській громаді. 16 лютого тіло захисника привезуть додому, де воїна проведуть в останню дорогу. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Воїни 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша показали, як дали бій рашистським покидькам на Вугледарському напрямку. Відео опублікували на сторінці бригади у Фейсбуці. Так звані елітні війська РФ були буквально перемелені у фарш, зустрівши свій безславний кінець на українській землі. Поле бою залишилося усіяне ворожими тілами та бронетехнікою. Мало кому пощастило відповзти туди, звідки прийшли. Це наочний приклад того, що чекатиме нові хвилі російських чмобіків. Ваше командування просто кине вас як гарматне м'ясо, але тоді ви вже нічого не зможете вдіяти. Йдеться у дописі бригади. Поки у цілому світі все погано, Росія процвітає. І процвітає настільки, що новини звідти шокують все більше і більше. Так, нещодавно, здавалося б, цивілізовані жителі Тюмені влаштували справжню бійку за, тільки вдумайтесь, звичайнісінькі сміттєві баки, які стоять у дворі. Відео поширили у рашистських телеграм-каналах. Слушайте, давайте все офіційно. Ну, що ви? На самом деле, пусть розбирається закон. Як йдеться у описі, конфлікт за побиті і обдерті сміттєві контейнери спалахнув між жителями багатоповерхівки та керуючою компанією. Одні стверджували, що баки належать муніципалітету, інші – що компанії. Чим закінчилася бійка і чи довелося комусь звертатися за допомогою до медиків – невідомо. У Луцьку сталося ДТП на вулиці Ківерцівській. Зіткнулися Міцубіші та Фольксваген. Аварія трапилася вранці 16 лютого. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили очевидці. У Фольксвагена сильно пошкоджена передня частина. Попередньо обійшлося без постраждалих. На місці працює патрульна поліція. В окупованому Криму ранок 16 лютого почався із бавовни. Зокрема, про це заявили поплічники російських загарбників. Кажуть, нібито окупований Севастополь атакували українські безпілотники. Як повідомив так званий губернатор Севастополя Михаїл Розважаєв у телеграмі, на півострові буцімто збили два БПЛА. Він також повідомив, що російські сили і засоби ППО нібито й далі продовжують відбивати атаку. Голова Львівської ОВА Максим Козицький розповів деталі удару рашистів по об'єкту критичної інфраструктури області. Він повідомив, що загалом у нього влучило 3 ракети. Єдине можу сказати, що це об'єкт, від якого не залежить постачання електроенергії. Постраждалих немає, люди знаходились в укриттях. Пожежу оперативно було погашено. Величезне дякую ДСНС.
Також було зруйновано стіну магазину на сусідній вулиці, також без постраждалих. Бережіть себе, тримайтесь, перемога буде за нами. Наші хоробрі воїни вже майже рік швидко та майстерно відправляють на концерт Кобзона російських окупантів. У ранковому зведенні Генштабу ЗСУ повідомили, що загальні бойові втрати противника із початку повномасштабного вторгнення по 16 лютого 2023 року орієнтовно склали 140 тисяч 460 осіб особового складу. За добу ще 690 орків відправили до пекла. Ворожих танків загалом знищено 3296 одиниць. За добу – 6. Бойових броньованих машин – 6517. 10 одиниць за добу. Артилерійських систем спалено 2306 штук. 3 одиниці за минулі 24 години. РСЗВ ворога за час повномасштабного вторгнення ліквідовано 466 одиниць, засобів ППО – 239 штук, 3 одиниці за минулий день. Також збито і спалено 298 літаків, гелікоптерів – 287, один за минулу добу. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 2012 одиниць, за добу плюс один безпілотник. Крилатих ракет збито 857, кораблів і катерів – 18, автомобільної техніки та автоцистерн – 5167 одиниць, плюс 6 за добу. Спеціальної техніки загалом знищено 219 одиниць. Дані уточнюються. Російські окупанти в ніч на 16 лютого атакували Львівщину. Як повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, під час повітряної тривоги було влучання у об'єкт критичної інфраструктури. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. На місці прильоту спалахнула пожежа. Її вдалося загасити. Деталі – згодом. Страшна ніч на Дніпропетровщині. У Павлограді внаслідок масованої атаки ворог поцілив по приватному сектору та промисловому об'єкту. Як повідомив очільник Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук, у місті зруйновано 7 приватних будинків, близько 50 – понівечено. Зачепило також 6 господарських споруд та півдесятка автівок. Одна жінка 1943 року народження загинула, ще семеро людей постраждали. На промисловому підприємстві сталася пожежа, яку вже загасили рятувальники. Роботи з ліквідації наслідків атаки тривають. Масштаби руйнувань уточнюються. Рашисти в ніч на 16 лютого атакували низку областей України. Противник випустив 32 крилаті ракети повітряного та морського базування. Командування повітряних сил ЗСУ повідомило, що вдалося знищити 14 крилатих ракет Х-101, Х-555, «Калібр» та дві керовані авіаційні ракети Х-59. На жаль, частина крилатих ракет Х-22 досягла своїх цілей, уразивши об'єкти критичної інфраструктури. Наразі на озброєнні немає вогневих засобів, здатних знищувати цей тип ракет, йдеться у повідомленні. Як повідомив очільник Офісу президента Андрій Єрмак, на жаль, є влучання на півночі, заході України, а також у Дніпропетровській та Кіровоградській областях. У Покровську на Донеччині завершили порятунок людей із-під руїн, знищеного російським смерчем багатоквартирного будинку. В результаті рашистської атаки загинуло троє людей, 11 осіб отримали поранення. Про це голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко повідомив у телеграмі. Відомо, що серед поранених одна людина у тяжкому стані. Вона перебуває у лікарні в одній із сусідніх областей. Загалом внаслідок обстрілу пошкоджено 4 багатоповерхівки та школу. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Юлія Шушкіна. На все добре і побачимось!